відбувається процес оновлення, посилення організації. Це завжди пов'язано з новими виборами, підведенням їх підсумків. Сьогодні наступив час Тернопільщини, коли досвідчений керівник Василь Дерев'яний на сьогоднішній день змінений рішенням керівного органу партії, лідера партії Юлії Тимошенко, Нагуруцу Степана. І я думаю, що на сьогодні ми маємо дуже гарний приклад, коли досвід і молода команда, коли досвід і ті, хто хоче змін, поєднані будуть в одній єдиній родині обласної організації партії «Батьківщина». Хочу подякувати лідеру партії «Батьківщина» Тимошенко Юлії Володимирівні за високу довіру, надану мені. Свою місію і відповідальність цілком розумію. Але впевнений, разом з однопартійцями ми всі перепони подолаємо і виведемо партію на належний рівень.